Слава Ісусу Христу, прошу добрих парафіян підказати, як приєднатися до вайбера отця Василя. Скоро мамі буде 93 роки, та треба спішити 93 роки, то вік. Вона була би рада почути для себе привітання, а в мене не виходить. Ну так, мені там пишуть, не раз каже, о, я не годна записати номер карточки, воно так скоро біжить. Є таке поняття, як пауза. Зупиніть його. Воно нікуди не дінеться. Зупинили, воно стало. Записали собі, воно поїхало далі. Як написати? Я думаю, модератор, ви написали там чи ні в чаті? Номер телефона. Номер телефона вайбера. Вайбер, телефон для того, щоб ви писали мені. Не треба мені дзвонити, я вас дуже прошу. Я не співаю телефон заряджати. Дуже багато, ну, трачу час на те, що ви хочете поговорити. Я дуже вас люблю всіх, але пишіть мені, не треба дзвонити.